Представники країн Вишеградської четвірки у Запоріжжі. Обласний центр відвідала делегація центральноєвропейських країн – Польщі, Чехії, Угорщини та Словаччини. На зустрічі у мерії побувала наша знімальна група. На зустрічі присутні дипломати з Чехії, Угорщини та Словаччини. Посол Польщі зайнятий іншими справами. Міський голова Запоріжжя розповідає про нові фінансові можливості та обов'язки у рамках децентралізації. Зокрема, бюджет міста зараз складає майже 9 мільярдів гривень. Більша частина спрямована на соціальні витрати. Володимир Буряк говорить також про пріоритети – ремонт житлового фонду, благоустрій та реконструкцію аеропорту. Я благодарен из предприятия, которое у нас является «Мотор-Сич», вот, о том, что оно в те годы очень тяжелое поддержало в свое время аэропорт и на сегодняшний день тоже продолжает летать. Это направление на Жулян. Также у нас есть рейс на Минск регулярный, Болгария-Бургас. Мы открыли рейсы на Тель-Авив, Батуми. Вот, со 2 июля заходит польская компания «Лот» уже официально направлением на Варшаву. Вишеградська четвірка вже не раз демонструвала свою підтримку Україні у багатьох питаннях. Головна ціль, звісно, поїздки, познайомитися з областями, містами, познайомитися з можливостями співробітництва і, звісно, встановити особисті контакти. Я перший раз тут, як я знаю, мій чеський друг теж перший раз. Посол Словакии уже был здесь. Мы заинтересованы в развитии продолжений и том, чтобы мы налаживали наши контакты. Насколько я понимаю, потенциал Запорожской области и потенциал других областей, которые мы сейчас прошли, это Днепропетровск, Харьков. Это сильные промышленные области, города, промышленные и так далее. У нас есть хорошие отношения в области культуры, образования, университеты заинтересованы в прямом сотрудничестве. И почему я приехал сюда, в Запорожье, и до этого в Харьков, в Днепро, ту хорошую атмосферу, то сотрудничество, которое проходит у нас в Киеве и на центральном уровне, мы хотим, чтобы вы все это почувствовали и в регионах. Сподіваються, що сьогоднішня зустріч отримає продовження у бізнесі, культурі та туризмі. Власні враження та думки дипломати пообіцяли донести до керівництва своїх країн. У свою чергу міський голова запевнив, що усі міжнародні бізнес-стосунки у Запоріжжі будуть відбуватися прозоро та отримують усі передбачені законодавством пільги.